Всім привіт! Мене звати Розак Андрій. Для мене мистецтво – це сенс життя. Я дуже полюбляю ліпити ще з малку. Ще з 4 років я почав ліпити з пластиліну знаменитих героїв. Вже пізніше моя бабця записала мене на гурток кераміки під керівництвом лікарки Ольги Васильівни. І от вже 7 років я відвідую заняття в цьому колективі. За цей період часу я зліпив багато робіт на різні теми. Проте мене завжди притягувала героїчна та історична тематика, пов'язана з минулим України та із її сьогоденням. Також мені дуже подобається ліпити козаків та їхні мужні образи. Я подаю на конкурс саме цю роботу, саме цього козака. Ця робота називається «Дума про Україну». Цей образ навіяний подіями, які відбуваються зараз в Україні, пов'язані з війною. Це саме ці 3 роботи я подаю на конкурс. Це Кирило Кожем'яка, образ всім знайомий української народної казки, який втілює в себе мужнього та сильного воїна. Ось це 3-я робота, яку я подав на конкурс. Це робота, яка має назву «Король Лір». Я його зліпив за мотивами графічних творів Тараса Шевченка, тому що у Тараса Шевченка є літографія «Король Лір». Я читав цей твір, і мені захотілося передати в об'ємі образ мудрого правителя своєї держави. Чесно кажучи, я спочатку був розгублений, тому що в мене є багато різних робіт, і вибрати з них саме 3 таких гарних. У мене всі гарні. Ще я полюбляю ліпити казкових персонажів. Це Лис Микита, Коза Дереза та Вовчик Братик. Ось позаду мене вони стоять. Це от король осені, такий от Коза Дереза, такі казкові персонажі. Отже, я бажаю всім учасникам успіху та нових досягнень.